Історія Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва розпочалася з 1939 року. За часи існування центр неодноразово перейменовували. Та головне залишалося незмінним – заклад продовжував доносити культуру до жителів Хмельниччини. Це був і обласний будинок народної творчості, який створився в 39-му році, це і учбово-методичний центр культури Поділля, ну і, власне, зараз обласний науково-методичний центр культури і мистецтва. І якраз сьогодні ми зустрічаємо гостинно наших ветеранів, наших гостей, наших працівників, які впродовж цих багатьох років працювали і творили історію, культуру Хмельниччини. Багато заходів обласного центру культури і мистецтва вже стали традиційними. Це, звичайно, наші фольклорні експедиції, це наші фольклорні фестивалі, це однозначно наші міжнародні свята, такі як свято національних культур в місті Кам'янці-Подільському, це міжнародне Шевченківське свято, це всеукраїнське свято своєї Пресвятої Волі во віки буде слава золота, яка відбувається в село Пелява і присвячена Пелявецькій битві. Це, звичайно, творчі звіти майстрів мистецтв, аматорських колективів нашої області в Палаці Україна. Кращі працівники центру минулих років і сьогодення отримали нагороду за сумлінну працю та високий професіоналізм. Деякі з них присвятили цій діяльності понад 20 років. Що в сьогоднішньому світі, надто складному і непростому, де надто багато викликів, неодмінним і святим залишається єдине. Це насправді те, що дає подих і натхнення вирішувати усі інші питання. Це українська пісня, це українська художня творчість, це поезія, це художнє мистецтво, це вокальне мистецтво. Культура – це є відображення нашого життя, це є відображення нашого життя від самого народження до нашої смерті. Тому що народжується людина, вона має свою культуру. Вона живе – має свою культуру. І коли помирає, вона теж має свою культуру. Обласний науково-методичний центр знають не тільки у нашій області, як осередок творчості, осередок усього. Усі доріжки сходяться сюди, а нас знають і на теренах України, і не тільки на теренах України. 75 років – це такий вже поважний вік і гарний ювілей, за яким дійсно стоять вагомі здобутки, високий професіоналізм і щоденна напружена праця не одного покоління працівників центру. Ірина Трунова з теплом говорить про центр, адже саме тут вона розпочала свою творчу діяльність. Мені вдвічі приємніше сьогодні тут перебувати, тому що у 1988 році я розпочала свою творчу діяльність методистом обласного науково-методичного центру народної творчості та художньої самодіяльності. На той період начальником управління був Петро Якович Слободінюк, а директором центру культури Скородим Тамара Станіславівна. Сьогодні вона присутня і також присутні дівчата, з якими ми працювали, яких ми тривалий період не бачили. Нам є що згадати, тому що на той період проходило дуже багато фестивалів, різних заходів, всеукраїнських, міжнародних. Наші колективи, їх на той період було понад 2000, транслювали на телепроєкті «Сонячні кларнети». 75 років пройшли дуже швидко, за цей період люди змінилися, але ми усі підтримуємо хороші, добрі стосунки. Ярослава Іщенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.